Змагання з регбі-7 у Хмельницькому – заключний етап цьогорічної 16-ї літньої універсіади України. Першими на поле виходять гравці Черкаського національного університету проти студентів Івано-Франківського національно-технічного університету нафти і газу. Першу перемогу здобувають черкасці – 26-0. Головний суддя з Хмельницького, майстер спорту міжнародного класу з регбі Олег Квасниця говорить про регбі-7 із власного ігрового досвіду. Це є олімпійська дисципліна. І досить видовищна, цікава гра, динамічна. Це є і силова боротьба, і спорт, і забіги. І також кількість забігів це має бути достатньо, тобто це має бути певна швидкісна витривалість. Ну і, звичайно, моральної льові якості. Не всі команди, які попередньо подали заявки на участь в універсіаді, говорить Тетяна Бойко, з обласного відділення Комітету з фізвиховання та спорту Міністерства освіти і науки, ризикнули брати в них участь без належної підготовки. Студенти, знаходячись на дистанційному навчанні, практично не мали такої певної можливості, щоб тренуватися в повному обсязі. Ті, хто у нас ініціює і розвиває досить щільно і міцно регбі-7, вони прибули якраз до нас на Хмельниччину, прибули для того, щоб позмагатися. На фінал приїхали 6 команд українських вишів. Хмельницьку область представляли студенти Хмельницького національного університету. Зараз ви бачите їх на полі в зеленій формі. Їхні суперники – студенти Сумського національного університету. Хмельничани в фіналі тричі здобували перемоги. Майбутніх медиків із університету Сум вони обіграли з рахунком 27-0. На полі не завжди суперник слабкий, тобі дає гарно грати. Але наші хлопці всі гарно налаштовані і хочуть стати сьогодні чемпіонами універсіади. На чемпіонство претендувала юдейська команда. Її капітан Олексій Тіщенко так говорить про суперників із Черкаського вишу, яких одесити перемогли 45-0. Суперники забагато метушилися, а ми спокійно вийшли і відіграли. Зі всіма, звичайно, цікаво позмагатись. Ми знаємо рівень команд, знаємо, хто як грає, це досвід. Але ми приїхали отримати задоволення від гри в регбі. Капітан хмельницької команди одеситів називає головними конкурентами на універсіаді. Їдучи на ці змагання, ми вже знали, що головними суперниками нашої команди будуть гравці з міста Одеси. Ми плануємо з ними зустрічатися в фіналі. Чемпіонами після усіх зіграних матчів стали студенти Хмельницького національного університету. Срібними призерами команда Харківського національно-технічного університету сільського господарства. Бронзу отримали гравці Черкаського університету. У заліку між областями до трійки призерів увійшли Хмельницька, Одеська та Харківська області. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.